Тримайте, будь ласка. Памперси та дитяче харчування для 7-місячної доньки отримала у центрі взаємодопомоги жителька Дніпровського району Запоріжжя. Мати двох дітей каже, дізналась про існування центру від подруги, яка вже тут була раніше. Допоможе принаймні місяць це точно прожити. От, тому це таке діло. Дітки у нас їсти люблять, памперси самі розумієте, що потрібні дуже. Допомогу у центрі вже надали кільком тисячам вимушених переселенців та жителям Запоріжжя. 90 і більше за день, коли я роздавав харчові набори. Так. Зараз, коли приходять матусі з дітками, то десь 10-15 за день буває. Продукти, медикаменти, дитяче харчування, речі у центрі взаємодопомоги придбали за власні кошти. Ми не отримуємо якихось грантів від держави чи від якихось там західних партнерів. Самоорганізувалися, знаєте, як немає 100 грошиків масті друзів. Олександр Шляхов у центрі взаємодопомоги відповідає за перевезення вантажів, котрі закуповують або збирають у західних регіонах України. Логістика наразі дуже тяжка. Ми всі бачимо, що коїться в нашому місті з паливом. І ціни виросли втричі. Ще одним напрямком роботи центру є підтримка вимушених переселенців на дому. Віктор передає продуктовий набор сім'ї із 4-річним хлопчиком, яка була змушена евакуюватись із зони бойових дій. Для жінок засоби гігієни, зубна паста, щітки, м'ясо тушковане, печиво, що, макарони. Нас гуляй, поле розбилося. Нас не знає куди, і будемо й вертатися. Чи буде у нас вже хата розбита, і кухня. Я так сама не здорова. У мене я просто після двох інсультів. Дочка згриня впала повністю. І ми звернулися, і нам помогли. Да, спасибо вам дуже. Да, хороші. Дякуємо. Від щирого серця. Отримати необхідні речі сім'ям, які у період воєнного часу опинились у скрутних життєвих обставинах, можна з понеділка по п'ятницю з 11 до 14 години. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.